Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. До Дня пам'яті та примирення в Тернополі біля пам'ятника «Материнський поклик» відбувся мітинг реквієм. Я не хочу, щоб була війна, бо в мене рани ще болять. Мене поранили в обидві ноги на курській дузі. І я не хочу, щоб війна повторилася. У Тернополі на Миколаївському кладовищі вшанували пам'ять полеглих за волю України. 50 тисяч перед приходом міці в жорстокий спосіб в наших тюрмах було закатовано і розстріляно. 50 учасників бойових дій та рідні загиблих на сході України йшли вулицями Тернополя в пам'ять про тих, хто загинув у російсько-українській війні. Сьогодні ми хочемо цією ходою вшанувати пам'ять молитвою, найперше, вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя за нашу державу, за Україну, за нас з вами, людей, які любимо, також живемо, пригадати. Дочка тернополян Онуфрія та Ганни Саїків розповіла, як батьки у своєму будинку переховували євреїв. Вони попадали на коліна перед татом, почали цілувати ноги. Тату каже, встаньте, що ви мені ноги цілуєте? Не смійте того робити, встаньте. А тоді каже, лишайтеся. Мітинг реквієм до Дня пам'яті та примирення відбувся біля пам'ятника «Материнський поклик» у Старому парку в Тернополі. У ньому взяли участь близько тисячі осіб, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Більше в сюжеті Анжели Шови. У 12-й годині біля скульптурної композиції «Материнський поклик» зібралися ветерани Другої світової війни, військовослужбовці, учасники АТО, керівники Тернополя та області. Мітинг реквієм розпочала Софія Шипула з Озернянського народного театру. Дівчинка прочитала вірш «Скажи, дідусь». Скажи, дідусь, чи я у тім вина? Ми завинили, час прийшов розплати. Ти там, у Бога, миру попроси. Це звернення малої дитини до дідуся, щоб він передав Богові, щоб закінчилась війна. Ветерану Другої світової війни Петру Махну з Тернополя 96 років. Перемогу 1945-го він зустрів у Білорусі. Я не хочу, щоб була війна, бо в мене рани ще болять. Мене поранили в обидві ноги на курській дузі. І я не хочу, щоб війна повторилася. Волонтер Володимир Мусейко прийшов на мітинг разом з внуком Артемом. У мене обидва діда воювало, дід Свистоян був поранений, а колись дід Міша казав сину, я воював, щоб ти жив в мирі. На жаль, не справдились слова пророчі мого діда, я мушу воювати теж. Артем Ващеленко з Миколаєва. Він каже, День пам'яті має примирити людей у всіх регіонах України. Я б шукав не різницю, а спільне. Це спільна боль, це спільна трагедія. Тому і в Миколаєві, і в Тернополі це спільна пам'ять. Курсанти Тернопільського професійного коледжу з посиленою військово-фізичною підготовкою поклали соснові гірлянди пам'яті до скульптури «Материнський поклик». Священники відправили панахиду за загиблими. Після цього учасники мітингу реквієму хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих та поклали квіти. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. У Тернополі на Миколаївському кладовищі вшанували пам'ять полеглих за волю України. Участь у заході взяли 17 військовослужбовців Національної гвардії України, рідні та близькі загиблих у Другій світовій та російсько-українській війнах, духовники, керівники області та міста. О 13:30 колона людей рушила від центрального входу Миколаївського кладовища до могили політв'язнів. Там поховано 1200 жертв репресій, які були замордовані НКВД-стами у 1939-1941 роках. Коли польський уряд втікав, він не знищив архівних документів. І радянська влада, вже починаючи з листопада 1939 року, використовуючи радянські документи, почала арештовувати молодих людей, членів ОУН, членів підпільної ОУН, молодіжної організації. Масово арештовувалися і родини вивозилися в Сибір. Якщо взяти по цілій Західній Україні, то за 20 місяців перебування радянської влади було 60 тисяч арештовано, 10 тисяч вони встигли осудити і вивезти в Сибір і в табори,
а 50 тисяч перед приходом Ніці в жорстокий спосіб в наших тюрмах було закатовано і розстріляно. Тернополянка Раїса Манзій щороку протягом двох десятиліть приходить на Миколинецьке кладовище, щоб віддати честь загиблим у Другій світовій війні. Ті мої всі люди, що тут загибли, вони з Хмельниччини, вони не тернополяни були, просто захищали. І так тут лишилися, а раніше вони були похоронені біля церкви тут, на Рогатці. І коли тоді церкву зірвали, їх сюди всіх перенесли. Надія Секліцька прийшла на могилу сина Назарія, який загинув на Херсонщині у 2015 році. Він був призваний, ще не було оголошено мобілізації, 3 березня 2014 року. Це тоді з Тернопільської області буквально 15 чоловік, що на воєнкомат з'явилися. Служив чесно, добросовісну службу ніс. Він був шофером зв'язкової машини. Він не був в тому підрозділі. А якийсь там кабель треба було протягнути, він ніби напередодні приїхав в обід, а вночі то сталося. І дуже, дуже хороша дитина була. Я ніколи марного слова від нього не чула. Все, мам, таке враження, що він на випередження часу жив. Священики греко-католицької та православної церкви України відправили молебні на могилах політв'язнів, загиблих у Другій світовій та російсько-українській війнах. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. 50 учасників бойових дій та рідні загиблих на сході України йшли вулицями Тернополя в пам'ять про тих, хто загинув у російсько-українській війні. Маршрут від пам'ятника Степану Бандері до Миколинецького кладовища, де відбувся молебень. Звідти до пам'ятника героям Небесної Сотні. Більше розповість Діана Ярошенко. Учасники бойових дій збираються біля пам'ятника Степану Бандері в центрі Тернополя. Ідея виникла в самих бійців. Вони вирішили зробити на противагу безсмертному полку, але не в такому форматі, як роблять це наші, можна сказати, вороги, що потім ті портрети валяються на смітнику. Це робиться від душі бійцями для полеглих побратимів, щоб їх вшанувати. Ми збираємося так, щоб відправити молебен, помолитися за покій їхніх душ. Вони назавжди в наших серцях – це справжні люди і справжні українці. Вирушають о 16-й годині. Йдуть по вулиці Листопадовій до Миколинецького кладовища. Учасники бойових дій Роман Гранда та Віктор Захарченко несуть прапор України, привезений з міста Щастя Луганської області. Він був пошкоджений під час обстрілів. О 17-й годині прийшли на Миколинецьке кладовище помолитися за загиблими. Молебень проводить військовий капелан, декан Миколинецький Євген Влох. Нехай вони пам'ятають, якою ціною куплена свобода, дарована свобода, що заплатили люди, які були такі самі, як і ми, які любили свій край, свою країну, свою віру, церкву, які хотіли тут жити. І нам дарував життя вічне. Зановій Гладчук – керівник спілки бійців та волонтерів АТО «Сила України». Прийшов вшанувати загиблих друзів. Це варто пам'ятати, тому що якщо сьогодні день пам'яті примирення в Другій світовій війні, так, це пройшло вже понад 70 років, нам зараз якраз варто сучасних героїв пам'ятати на їхніх подвигах, на їхніх прикладах виховувати підростаюче покоління і тих нових патріотів України, які здобувають, які борються за незалежність, за її суверенітет, за її цілісність сучасних героїв. Після кладовища йдуть до пам'ятника героям Небесної Сотні. Ми знаходимося на площі героїв Євромайдану. Зараз учасники ходи вшанують пам'ять Небесної Сотні молебнем. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Майже 10 місяців під час Другої світової війни тернополяни Онуфрій і Ганна Саїки переховували від нацистів 16 євреїв у своєму будинку. Про це розповіла дочка Ірина Максимова. 3 місяці євреї жили на горищі, а потім ще півроку в пивниці. Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик.
Ірині Максимовій було 11 років, і вона пам'ятає, як її батьки переховували євреїв з липня 1943 по травень 1944 року. Жінка пригадує, що спочатку батько погодився сховати шестеро людей. Раз чуємо, знову якісь рейви в хаті. Ой, що таке? Приходимо, а наша чола, кухня повна людей. Повні людей не йшло. Матко Боска, то що таке? А вони з собою привезли ще людей. І таких, одним словом, то було. Їх було 12, і то, ну, всіх було 16 чоловік. Вони попадали на коліна перед татом, почали цілувати ноги. Тато каже, встаньте, що ви мені ноги цілуєте? Не смійте того робити, встаньте. А тоді каже, лишайтеся, махну так горко, як нині бачите, лишайтеся. І так лишились ті решта жидів. І так у нас було 16 чоловік, 9,5 місяців під носом німців. Батько Ірини Максимової Онуфрій Саїк, який знав німецьку мову, працював адміністратором в німецькій біржі праці, яка знаходилася на місці нинішнього готелю «Тернопіль». Проживала родина через дорогу від біржі праці. Спочатку в літі, поки було тепло на Стрихові, в хаті в нас разом зі всіми нами. То так, як та сільотка була вкладена, там не дуже був великий стрих. Потім вже фронт підійшов, татко їх всіх вниз. Все, маєток, все і наш, все, що татко мав, все, що ми мали, все в ту півницю. І вони свої речі туди зложили, упустив їх туди вниз, дав їм їсти, дав їм пити, все їм туди, ложі їм порубив. Вони всі туди зайшли, татко то закрив. А коли у квітні 1944 року в Тернополі розпочалися бої, родина Саяків сама переховувалася 2 доби у підземеллі нині Тернопільського замку. А коли вийшли звідти, то євреїв у пивниці вже не застали. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Учні 26-ї школи Тернополя взяли участь у заході «Шануємо вашу відвагу», присвяченому Дню пам'яті та примирення. 150 учнів 9-11 класів, одягнені у вишиванки, у фоє навчального закладу символічно звернулися до солдатів зі словами подяки, повідомила заступник директора Тернопільської школи номер 26 Наталія Кавецька. Вона фіксувала захід на відео, яке оприлюднять на сайті школи. Так відбувався захід. Ми відзначаємо День примирення, День пам'яті і примирення. Це день, який зобов'язує усіх бути вдячними. Дякуємо, що захищаєте нас на Сході. Дякую, що дозволяєте навчитися і розвиватися під мирним небом. Суть цього флешмобу полягала у тому, що учні 9, 10 та 11 класу в знак пошани та подяки воїнам АТО, в знак пам'яті про тих воїнів, які полягли в боях за незалежність і свободу нашої держави, кожен собі продумував невеличке звернення до таких людей. Учні дуже позитивно ставляться до таких ініціатив, підхопили всі цю акцію. Після цього учні молодших класів засвітили свічку пам'яті біля меморіальної дошки Дмитру Заплітному, випускнику 26-ї школи, військовому, який загинув поблизу Дебальцево у січні 2015 року. Сьогодні день примирення. Він дуже важливий для всіх українців. Сьогодні день примирення Другої світової війни. Він важливий не тільки для України, але й для всього світу, тому що це світова війна. Там помер мій прадід. Один із моїх прадідів пережив, а інші два були в УПА, в українсько-повстанській армії. Мені тато мій розказував. Слава Україні! Героям слава! Згідно з указом президента України Петра Порошенка, від 24 березня 2015 року День пам'яті та примирення в Україні відзначають 8 травня. Символом цього дня є червоний мак. Поруч з квіткою вказують дати початку та завершення Другої світової війни
та гасло «Ніколи знову». Дизайн розробили за ініціативи Українського інституту національної пам'яті та Національної суспільної телерадіокомпанії України. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. На Тернопільщині зараз проживає близько 16 тисяч учасників Другої світової війни. З них 1000 осіб – ті, що брали участь у бойових діях, і майже 300 осіб – учасники визвольних змагань, повідомив директор департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Вадим Боярський. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете переглянути на нашій сторінці UA Тернопіль у соцмережі Facebook. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з UA Тернопіль.